Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, цей наказ даю тобі, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, мавши віру і добру совість, що її деякі відкинувши, відпали від віри. Між ними Іменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Хочу, отже, щоб чоловіки молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву і суперечки. Так само і жінки в убранні пристойнім, хай себе прикрашують соромливістю і скромністю, не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але добрими ділами, як це личить жінкам, що посвятили себе побожності. Жінка нехай учиться мовчки, в повній покорі. Навчати жінці не дозволяю, ані панувати над чоловіком, але бути мовчазною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім. І Адам не був зведений, жінка ж зведена провинилася. Однак вона спасеться родженням дітей, якщо перебуватиме у вірі, любові і святості зі скромністю. У сьогоднішньому читанні чуємо, як апостол Павло до молодих спільнот, до молодої спільноти в Ефесі, в якій Тимотей є єпископом, звертається зі своїм словом, показуючи неначе новий стиль життя християнської спільноти по відношенню до того стилю, моди, культури, в які зазвичай розвивалися і жили. І бачимо, що те, що характерне є для кожного зі своїх станів, тобто чоловікам і жінкам, це не боятися свідчити про Христа, про Бога добрими ділами. Це свідчення починається від того, що від усвідомлення, що кожен з них є віднайдений Христом і відкуплений Христом. І хто ж так не служить, тоді апостол Павло, власне, говорить також і про проблеми молодої спільноти, що було чимало тих, які, ну, на перший погляд здавалися б бути в порядку, бути тими, які допомагають є в спільноті, але насправді відводять їх від правдивої Євангелії. Каже апостол, вони є вірені сатані, тобто той, котрий ділить. Сатана з єврейської мови означає той, хто розділює, тобто той, хто сіє якийсь поділ, з поділом приходить сумнів. І тому, якщо апостол говорить до своєї спільноти, що має будуватися добрими ділами і добрими ділами притягати скромністю і добрими ділами, має притягати до себе нових учнів, ті, хто ділить, не є Христовим, не є від Христа. Подібно, як сьогодні у Євангелії чуємо про тих митарів, грішників і фарисеїв, які радо приходять слухати Ісуса, слухають Його Слово. Але також маємо іншу категорію людей. Книжники і фарисеї, які шемрюють і нарікають, які хоча є при Бозі, але насправді не почувають себе вільними при Ньому. Господи Ісусе, допоможи нам розуміти і вміти поєднати нашу віру з нашим життям і вчинками,
щоб наші вчинки були свідченням Твоєї віри, доброти, щоб через наші діла і нашу скромність ми могли всім проголошувати, що ми є Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.